Близько 9 тисяч мирних жителів були поранені за 4 роки війни на Сході. Такі останні дані моніторингової місії ООН з прав людини. В Україні ж офіційної статистики досі немає, тож люди часто не можуть оформити інвалідність і змушені лікуватися власним коштом. Кілька правозахисних організацій вже розробляють законодавчу базу, яка б забезпечила постраждалим соціальний захист. Правозахисники зазначають, жителі Донбасу і так званої «сірої зони» мусять мати особливий статус. Деяких державних службовців направляють туди працювати, і після цього вони отримують статус учасника. А ті люди, які там постійно живуть, які з цим стикаються, і після цього ще отримують поранення, вони жодного статусу не отримують. Це несправедливо.